П'ятикурсник Андрій Мовчанець реєструється на тренінг Open Data Campus. Хлопець часто працює з відкритими даними, бо ж навчається на спеціальності публічне управління та адміністрування. Однак прагне знати більше. В процесі підготовки захисту звітів під час проходження практики в органах місцевого самоврядування ми працювали відповідно з відкритими даними. І тому сьогоднішній тренінг є, знову ж таки, однією з чудових можливостей поглибити свої знання, свої практичні навички. Open Data Campus у Хмельницькому відбувається вже вдруге. Минулого року його учасницею була студентка Софія Кравчук. Вирішила не втрачати можливість і цього року. Ми практикувалися в тому році, ми вивчали мову R. Ми в тому році також на Open Data Campus робили певний проект з відкритими даними щодо шкіл та садочків. Отримати нові знання, можливо, якісь нові навички, щось цікаве розкажуть, те, що ми ще не знаємо. Тренінг складається з теоретичної частини, де студентам впродовж 2 годин розповідають, що таке відкриті дані та де їх знайти. Також з майбутніми правниками та айтішниками експерт Денис Губашов ділився інструментами, за допомогою яких можна створити різні сервіси. Ми будемо говорити з вами про прості інструменти. Ми не будемо торкатись програмування, ми не будемо торкатись якогось хай-левелу скілів. Тобто ми говоримо про ті речі, які ви можете почати використовувати, напевно, відразу після нашої лекції, для того, щоб покращити або роботу, в якій ви працюєте, або свої наукові роботи, якщо ви науковець, або якісь дослідження, якщо ви студент. Друга частина навчання – практична. Впродовж тижня студенти розроблятимуть власні проєкти. Найкращі ідеї потім зможуть реалізувати у місті. Працюючи сьогодні зі студентством, ми пропонуємо правильно дану інформацію, яка є публічною, приймати. Саме відкриті дані – це публічна інформація. І не тільки її приймати, але систематизувати і пропонувати свої сервіси, свої новели, свої ноу-хау, такі, які зможуть бути впроваджені в молодіжному середовищі або в тому середовищі, яке дотично до різних молодіжних процесів. Карина Нестер, Валерій Телеховський. Новини міста.